всіх радий вітати в наступній частині по Farm Simulator 25 на карті Hutan Pantai. Продовжуємо. І що ж за кадром було зроблено? А в сумі нічого такого. Там десь 31, чи ні, то не 31 поле, то поле друге на ділянці 31. Там воно закінчується збирати. А я вийшов для вас, зробив ось такий скрін? Не скрін? Ні, не скрін. Привітання таке у нас. Ми зараз рушаємо до того комбайну забирати рис. Я подивився там в магазині, на цю вантажівку можна замовити, там щось подібне поїхало, можна замовити причіпне ззаду, але до такої машини немає і причепу. Було би прикольно, якби був, але ж, на жаль, немає. Ось. Тому, можливо, модери колись поправлять цю штуку. Але там вже повний. А тільки на одну сторону відкривається. На жаль, добре. Зараз підемо з іншої сторони. І тут він чуть-чуть не дотягає. Погано. Нічого не вдієш. Тож просто звільню його і зараз сам висипну. Ось тут його залишити, ось так. Добре. Так, давай, відтак. Утікай відти. Ти ж не розумієш, що потрібно розвернутися і до машини доїхати, на жаль. Ну, колішні камера не вистачає моду, але думаю, що пізніше його дороблять. Так, чудово. Думаю, що тут же самому можна дозбирати це. Багато залишилось. Мені дуже подобається те, що цей комбайн розвертається майже на місці і секі цей. Дуже класно. Але при такому розвороті, оберті розвороті на місці, швидко виходить з ладу ходова частина. Тобто, як кутки, так підшипник і тому подібне. Хоча з того, що мені відомо, для такого застосовуються підшипники в катках не шарікові, а роликові. Тобто вони більш довговічніші, але вони відповідно трішечки дорожчі. Якщо я не помиляюся, то наче так з того, що я пам'ятаю, наче так повинно бути. Ну що ж, чудово. На сьогоднішній, на теперішній рік, так, збирання рису закінчено. Так, там вже небагато було. І взагалі мені цікаву ціну на рис глянути. Чи є сенс зараз його продавати? Рис. Давайте глянемо, який він там правильно. Звичайний рис. Ось. І в сумі ціна така непогана. Тут мені ще подобається, що вже не треба використовувати поїзд для того, щоб довго заробити, ну, більше, по більшій ціні продати. Так, 2172 серпень. А не можна далі ціну глянути. Тобто вона пішла на спад. Наче у вересні буде? Ніби. Ну, можливо почекати до вересня. Тому... А тут загальна ціна показує, тобто на всіх станціях. Добре, ну то
такому випадку не буду я це продавати, зачекаю там до вересня. Надіюся, що в ті бункера воно прийме. Так, мені зараз цікаво, чи можна буде тут висипати рис. А, можна. Чудово. Чудово. Ну, супер. Ну, і тепер вже ж на базу. Такий з'їзд непомітний, тобто можна там трішечки скочити і прочухати дном. Ну і далі ми поставити. Ну, поставимо його ось тут. Думаю, тут буде добре. Ну і нехай він тут залишається. І комбайн. Забрати комбайн. Як на мене, в цьому комбайні не вистачає маєчку, щоб їздити. Хоча він не предназначений, щоб їздити ним по дорогах загального користування, тому я й не дивуюся, що тут має маєчку. Навіть реєстрації на ньому немає, тому. А я поїду на нім по дорозі. Яка в нього широка гусениця і яка вузька колісна база, так? А ще плюс до всього ж треба взяти. Треба взяти. Як його? Мийку. Бо мийки немає. Тому потрібно буде мити техніку. А мити немає чим. Ну поки що на даний момент я заїду ним туди, під навіс і там залишу. Що тут може цим піднавісом все щось поміститися. Але нехай стоїть поки що комбайн. Ну добре. Мені цікаво взагалі, як там в теплицях проходить вода є. Ну добре. Чудово. Щось буде, щось того буде. Стоя перед цим комбайном, думаю. Це те, що мені казав. Не те, що мені казав. Хто? Дідусь Волтер? Так? Так, стоїть там, як завжди, дивиться, що я роблю. А саме, про те, що ось. Можна спробувати зібрати врожай. Так що. Успішно погодитись. Так. І активно. Ось, є в нас активні контракти, тому погнали. Спробуємо. Недалеко. Возити маємо чим. Там непогано наче платя, там не цілий гектар. Тому чому б і ні? Сказав я, взяв контракт і вирушив на поле. Сумі. Заїдемо на наше поле, так. Бо не потрібно було брати. Не потрібно було брати прищеп женеварфою, так. Але в сумі нехай буде. Під'єднуємо. А ми майже сидимо посередині всім комбайні, майже, але і не до кінця. Тому. Там нікого немає. Нікого. Добре. Погнали. А як немає? Є, мені досить сейдім, що ж ви говорите? Я контракт тут взяв.
Може не бути доступу до цієї землі. А слово виглядає не дуже приємно. Хоча я бачу, що тут вражання тепер непогано. Незерне сховище, наче в гавань треба їхати, щоб залишити 10%. По 10% це нічого. Якби поїхати ось так прямо, тобто там не зрізувати якось, не йти по аж самому контурі поля, тому що як на мене, то там сенсу великого немає. Вже на 21%. А мало ще що зробили по факту. Добре, зробили. Якщо на 90 градусів, то це ось якось так. Якщо відбити нам, грубо кажучи, так. Добре, давайте глянемо, як тут допоміжна система. Ну, наберемо тубот автоматично, бинг. Окей. Тому у нас система готова. Поїхали. А як вона працює? Тобто мені ось все цікаво, бо якщо лінії немає, так, то як воно мені буде показувати. Як їхати, так? Бо, наприклад, у 22-й фермі воно там, грубо кажучи, показувало, що не показувало. Ти чіпав кермо, і він тобі відмикався. Тут такого я не помічаю. Бо тут такого немає. Тут щось показується? Ні. Тут так би нічого не показується. Але в сумі так доїхали. Можна сказати, що рівно. Рівно, але не до кінця. Але якось є. Але не сунутись ось туди. Буде дуже весело. Так, висунути трубу. Може я щось... А! Активувати смогу? Ні. Не так, так точно я хотів. Більш-менш розібрався з GPS-ом. Чомусь в мене наполовину комбайна він збирає. Це доволі дивно. Зараз треба поглянути. Чому? От тут робочий на 6 метрів. А, я знаю чому, тому що я неправильно спочатку відбив загінку, тому воно так мені. Так воно мені зробило. Але нічого страшного, розберемося. Думаю, що це не велика проблема.
Власне, б було ці два поля з'єднати. Але я в сумі не знаю, як буде той працівник працювати. Тому під питанням. Тому під великим питанням. GPS — це круто. Це круто, що він є. Ну і чому? Так тут вже зібрано. Я хочу з тієї сторони. Повертаюся, власне кажучи, з порту, так, і до мене лише дійшло зараз, що я не увімкнув ОБС і просто наговорився просто. Ось і все. Тому записую те, що вже закінчив збір контракту, точніше, закінчив контракт, там вже нічого немає. Ось. Вивіз урожай, продав і подав. Не свій. І в сумі чудово. Зараз позабирати комбайн, лише відти. Забирати техніку, бо я там нічого ж не забирав, все так залишив, як було. Тому треба буде позабирати. Всім машинці навіть автоматична коробка, але мене більше напружує те, що зараз воно вимкну на задній передачі. Не знаю, як так. Але так. Що настав вересень місяць, займаюся я доставкою води до наших теплиць. В цілому в мене були зняли 35 тисяч за амортизацію, а за амортизацію нерухомості, точніше виробництва. Мені взагалі стало цікаво, що за прикол. Пізніше там вияснив я, що це була помилка. Помилка була. От повернули гроші в сумі і добре. Зараз треба води для наших теплиць. А, ще ж цікаво, що потрібна оранка в полян. Тому потрібно буде роздобути плуг. Не мене, а плуг. Ну і переорати наші поля. Зараз я гляну, скільки у нас тракторів сил. 160 сил, добре. І під ці 160 сил потрібно щось взяти. Якийсь плуг. Цікаво би було. Так, 160, 210, спотінгів 210, але з того, що мені цікаво, чи доступно нам в тракторах, чи в цього трактора на 210 сил. Та-там, 225, цікаво, це буде коштувати 24 тисячі євро. Все ж таки, напевно, треба буде поїхати за плугом. Ну і, власне, подивитися, скільки ж буде коштувати. Скільки буде коштувати тюнінг цього трактора. Більше, можливо, 225, можливо, десь там буде 210 коні. Так що вирушаю я в магазин. Ну, в цілому буде потужніший трактор. Потім можна буде використовувати з іншими знаряддями. Подобається мені цей туман тут. Ого, непогано, так непогано. Непогано. Ну і FPS садить непогано. Але нічого страшного.
Мені ще цікаво, що потрібно пахати поля, хоча ж, не знаю, може дійсно потрібно. І не дурно мій супер планшет показує, що потрібна пахота. Власне кажучи, приїхав я до цього магазину, так зараз я ж гляну, скільки буде коштувати апгрейд нашого трактора. Так, відремонтувати, налаштувати. Мені цікаво. 200 і 225, тобто 24 і 15, 10 000 різниці, 11 000 різниці, але різниці 25 коней. Чи суттєво це? Важко відповісти. Важко відповісти. Чи суттєво це? Цікаво, якщо я зараз візьму тільки на 200 сил, хоча ні, ось так. Ось так налаштувати, нехай. Налаштування змінено, добре. Налаштування змінено, трошечки не збідніло, але нічого страшного. І хотів я орієнтувати плуг. Плуг. Плуги. Ротаційні борони. Тут не пасує. Глибоко розпушувач. Наче це повинно... Його можна розпушувати замість плуга. О, це цікаво. 90, 150. 205. І 350. То, скоріше всього, 4 метри. Ну, ось і ми його візьмемо. Ні, не придбати, орендувати. І в цілому, а зараз замість плуга. Використання замість плуга. Так, думаю, що буде ліпше. Добре, є. Ну, виглядає, звичайно, потужно. Поїхали. Що там немає? Немає. Приїхав я тільки що, зараз ще навіть в поле не заїхав, зараз будемо пробувати. Думаю, що можу поки самому справитись, не потрібно когось просити, щоб хтось замість нас працював. То давайте. Ну, іде чудово. Моментом, що напевно я тут ось пропускаю, а не потрібно, тому що після цього навряд чи вже буду йти культиватором. Тому відразу цим глибоко розпушувачем. До весни можуть ці поля вже сидіти, чекати, поки я їх буду сіяти. А точніше засаджувати, бо рис не сіється. Це не довгозернистий рис, це звичайний. Тому ми його будемо садити.
Тепер, скоріш за все, є сенс за собою поправляти якісь огріхи, які там допускаються на полі, так? Наприклад, там погано спахали, що там проїхав по культивованому, де залишаються сліди. Ну, це на плюс. Це, звичайно, на плюс. Що за дрон, блядь, поїхав? Запізно опустив, бо я хотів на швидкості це зробити. Ось, тому що трактору було легше. Сумі наче вміють, а важко так, але ж ліпше буде як завчасно опустити.